випадок. Але ось що, програвши, коли на табло рахунок порожнечі, завжди мусимо могти сказати «не знаю». Ще один вірш, дуже простий, такий географічний. Могила Антоновича. Так ночі, то ніби замковий ключ до краєвиду з голим дерев'ям над прахом. Ранньої весни розмови, як клапті життя, як проталини землемотемного сенсу. Враз потемнілість гаю, ще не оспівана поетом романтиком, вже не оспівана мною. Твоє тумування подібне до шуму освітлених склепів, дороги над нашим вічним променем. Попри Ольгу Басарабну Янові, праворуч від мавзолею святого поляка в Сьомзі, попри професорські гіацинти, тріскані горшки мерців. О, не співай цей змутний спокій, фату недоречного жаху з темнот, понад тріскованих слів, надлущений спів, що лунає. Ближчий мені від самого себе. Гвоздика повнозначності. Я зірвав її тут. Я несу твому голосу сяючу фюзіс. Дорогу, звертання до іншого. Близько, як ніч стирання, між нами зітхання. Нічия мова між нами. Вірш присвячений золоту на овочі. Четверта свічка. Гучно стояла луна. Гучно влучав її постріл у коло мовчання. Мовчали ягнята трьох пастр. Мовчки йшов караван Мельхіора. Гучно бриніло народження тятива. Вплітай своє слово в терновий вінок перед мови до світу. Вплітай свої ніздрі у порох природи. І серце у ритми індустрій, цикад, своє вухо у банківську тишу. Мовчки приходить новизна, гучна її слава. Ну і ще один такий теж релігійний вірш. Воскресіння. Це вже останнє. Різдвяних джерел незапліднений трунок. Трунок столітній, і спий цю лозу кришталеву, і знати у тих джерелах столітню заглибленість рала в отця откровення, і розум на пагорбі мов, у дзеркало древа від альфа до бета, що скажеш? Історія, соромним є твій героїзм, береш ти цей міф дерев'яний, столітній престол на уста, вертаєш його проведінню навзаєм. Дякую. Товариство, ще є якісь запитання до Юрія? В таких випадках завжди треба домовлятися про таку підсадку, і тоді хтось... Ну, ми не домовилися. У мене є два запитання. Це не підсадка. Ви один свій вірш назвали Могилу Антоновича. Яке ваше ставлення до цього поета? Ну, хто він для вас? Вчитель, друг, улюблений поет, побратим. Як ви його сприймаєте на пазі? Для мене зараз його збірка «Книга Лева» – це є така настольна книга, яку я постійно перечитую, тому що я трохи заплутався вже в цій естетиці, і вона дає мені шанс виходити. Ну, це поет, світового абсолютно рівня поет, який потребує, ну, до певної міри аналогічних, як в Калинця, чи в Лишеня, чи в дуже багатьох інших поетів підходів. От, і це є такий, знаєте, космос мови. Це теж для мене є дуже важливо. Це така філологія багатозначності, з якої я можу черпати, якщо в мене вже десь пересихає, і мені потрібні виходи, естетичні виходи. Тому що я не можу сказати, що я є чоловік, який мало пише. От, тобто я якось пишу, воно завершується, воно вже мене просто роздирає зсередини. Ну так, принаймні так було з цією книжкою. Тобто я вже договорився, знаєте, до чортиків. Я вже договорився до якоїсь межі,
до якогось, ну, естетичного кінця, тобто до абсолютного нуля. Тобто далі я мав би хіба, тобто ці вірші просто перетворилися в, знаєте, такі одноіменникові якісь такі ряди. Для мене це цікаво, але це далі йде деструкція, яка переді мною вже була пройдена. Тобто вона була пройдена целеном і дуже-дуже багатьма. Тому мені є сенс зупинитися, і оскільки мій шлях є трошки інший, і я маю куди звернути, отже я звертаю. І в цьому зараз мені допомагає книга Лева Богдана Ігоря Антоновича. Моя улюблена книга зараз. Я в книзі Лева зовсім недавно відчитав дуже цікаві мілітарні вірші, там є такий вірш «Слово про чорний полк». Дуже раджу прийти додому і уважно прочитати цей текст, який розвіє натуру філософічність і покаже, що Антонович дуже був такий багатогранний поет. Хто ще хоче задати запитання нашому поетові Юрію Кучерявому? Якщо бажаючих поки що немає, то я дозволю зачепити Олега Лишегу, який терпляче підперше, як на скульптурі відомій, голову рукою, ну, власне, бороду рукою. Причетний до цієї книги, тому що він написав післямову, яка так і називається «Причетний». Олег, чи ти хочеш сказати кілька слів, як причетний до цієї книги автор післямову? Якщо твоя ласка, підійди до нас, будь ласка. Ей, трошки розігнувся якраз. Найбільшим недоліком цих таких зустрічей, що всі мусять сидіти. Мікрофон. І тоді я не знаю, що таке мікрофон. Він записує. Треба. Оці люди, вони все знають. Це боги теперішні. Юрко підійшов до мене дуже ввічливо і такий він кучерявий. Та й він не сподобався чимось так. І попросив написати передмову. От, я почав читати і абсолютно нічого. Це якийсь ліс для мене. Хоч я в університеті свого часу там витирав штани, і там було у нас кілька семестрів латини. Німецька якась мова там була. Єдине, що я попросив Дару, кажу, Дару, почитай мені в голос. Почитай в голос, може щось. Так, це було, ми в селі у Івано-Франківській області, там передгір'я, якраз Долинський район. От, і ми з Дарою зимою сиділи на печі, і вже довгі ті вечори, і вона мені читала. Читала я. Мені було приємно, що я слухаю такого мудрого чоловіка, там дуже багато цих грецьких філософів, так він якось прямо, безпосередньо говорить, наче з Аристотелем чи ще з кимось. І Дара каже, дивись, як гарно. Дивись, як гарно, як він сказав, оце рідок. Це, розумієте, я сприймав це як якийсь кіт отой, ну, на печі. Дійсно гарно було. Я відчував якусь гармонію. От. Вона недоступна мені, але я відчував. Я відчував якось, ну, як собака чи як кіт. Так, на печі. І потім написав кілька сторінок не про Юрка безпосередньо, а трошки про
Задав там ріки, і яйця, і паунда, ну, тих всіх, що я трошки чув колись, десь. І таким чином я зліпив те все докупи і віддав Юркові, і, ну, я не знаю, він навіть надрукував це все. А ще що місце. Ага. Він мені дуже, коли ми зустрілися перший раз, і другий, і третій, отам в кабінеті, потім на валах, він весь час курсує, Юрко, як це, як Меркурій між дзибою і кабінетом. Сюди. Ви тільки там його можете, це така амплітуда невеличка. Так от, одного разу я, ну, може, трошечки і випив собі, але в якомусь тумані він мені здався цим персонажем із Вато. Такий художник кінця 18 століття, Антуан Вато. І він такий, знаєте, там у нього є така картина, називається «Жі». Такий якийсь панамі, бриль такий, великий бриль тут, а тут такий, таке жабо якесь довкола. Ну подивіться, правда? Там ще гуцики такі. Великі такі ці блискучі гудзики, якісь ці кришталеві чи які там. І ручки так якось опущені, дуже розгублені. І в очах така велика туга. Туга, що він має бігти в дзигу. Я тоді знову розворушив свої університетські ці всі запаси і пішов шукати. Я можу сказати, що Юрко величезний бібліофіл, а я величезний бібліофаг. Коли я згадаю цей університет, наш, ну це імені Франка. Мені найбільше згадуються оті пісюари такі ще австрійські. І вони за 70-ті роки вони поросли мохом такі вже такі зелені. Оксамитово-порцелянові пісюари. І ще пригадую, що я, мене душило в тих бібліотеках там, бо я не міг довго бігнути. Я знайшов все-таки в бібліотеці якісь тут десь публічні. А, мене ж не хочуть записувати в бібліотеку, тому що це дуже, дуже цікаво. У наукову мені вже десь під 70 років. Я вирішив навіть записатися в наукову бібліотеку Стефаника. Я приходжу, а там цей вахтер каже, а ми документ ваш, диплом, так, то все. Я кажу, я ж Олег Лишега. Ні, я кажу, без диплома ми вас не запишемося. Так що я. Але я знайшов інший звичай для звичайних простих людей бібліотеку, і там якраз в АТО знайшов фрагмент і перемалював Жіля, і якраз подарував йому такий олівцевий малюнок. І це, мені здається, найбільше, що я зробив, і чим я найбільший подарунок мій від Юрка. Це був Олег Лишега, це був джаз від Олега Лишега. І хто хоче мати такі самі джазові пістамови або передмови, якісь пістамовами, то звертайтеся до Олега, він вам напише.
Купуйте книжку, Юрія. Якщо пані Дар'я, йому це прочитає вголос, звичайно. Так що ця особа також дуже важлива. Боже, я не вмію писати. І таким логічним завершенням нашої сьогоднішньої зустрічі, крім, звичайно, роздачі автографів, буде вірш, який Юрко зараз прочитає, який присвячений колегу Латишинському. Отже, в нас під тексту. Так, я хочу подякувати своєму першому редактору і своєму поетичному вчителю Ігору Калинцю. І подякувати Віктору Невороку, чий епос про 35-ту хату вчив мене мови про своїх близьких. І хочу подякувати Олезі, Олегові Лишезі. Не тільки за те, що ви чули сьогодні, але переважно за те, не тільки за те, що він написав післямову до моєї книжки, а також за його кількагодинні мої муштри і знущання тут в Дзизі, в студії. Тому що всі ці речі ви зможете почути на сайті теж Дзига в проєкті «Живі голоси». І от після одного з вечорів, а це не був той вечір, коли я попросив Олега Лишего написати мені передмову, яка стала післямовою, але так, це теж там, це вже був вечір пізній, це десь ми провели близько 4 годин на цих всіх записах. От. І ми говорили про речі, ну розумієте, метра не гоже перепиняти. Метра не можна перебивати. Але я чудово розумів, мені здається, про що він говорив. І алюзії на ці речі ви зможете відчитати в моєму речі, тому що він написаний цього ж вечора. Ми говорили про слово, слова, троянду і Гертруду Стайн. Отже, до Олега Лишерева. Тут є два епіграфи, даруйте, вони є англійською. A rose by any other name would smell as sweet. Shakespeare. A rose is a rose is a rose. Гертруда Стайн. Все, що лишається, там перебуде. Намарне шукати мерця між живими і пам'ять між мертвими. Знову і знову сокира вистукує сенс деревини, і плуг сенс землі і культури. І серп – остаточний сенс кожного слова у мові мовчання. Було сказано кимось, що слово старе хтось позбавив його вимовляння. Не йнялося віри, але ти показав троянду мені. Говорила троянда свого забуття. Словом новим здіймалася квітка. І я зрозумів, що не знаю, що знаю його, і не знаю. Шукає хтось нового вислову. Ти ж недоровану пісню береш. І на гайвей незаповнену стежку комусь стережеш. Неоглядно з соляних стовпів викликаєш бреміння і міряєш їх кометом старим, архаїчним. Трудувателу річ ти береш свого цього. Своє дерево ти надихаєш, як єву свою, чи лід африканську. Новонароджену річ простягаєш мені і сни, наче вірш, що є річчю між інших речей. Там залишається все. Попіл до попелу, перший Адам і останній. Все, окрім погляду твого на мій. Річ залишається мудрою. Де є твої книжки? А там в Берменів є. Берменів є книжки, їх можна дати. А ціна 18 гривень. Дякую вам. А секунду, одну секунду, одну секунду. Я ще запрошую до слова Ігоря Калинця. Вибачте, вибачте. Пане Юрію, не. Юрку. Я не хотів вступати в розмову, щоб не принизити того тону. Але справа тому, що стільки разів називалося моє прізвище, тут стільки є молоді,
І я подумав, що вони подумали, що це вже поцілунок не на світі. Я мушу себе показати. Отже, ще живий. Отже, в чому справа? Дуже прошу. Назвали мене редактором і так далі. Я коли отримав перші книжки від Юрка Кучерявого і Галі Гевки, я собі подумав, що я повинен їх навчити віршувати. Це була велика помилка, бо навчити, що таке там лям творив, що правильна була строфа і так далі, то я не на тих потрапив. І я це зрозумів, але потім зрозумів, що я фактично дуже мало розумію тої поезії. Але маю відчуття, що це дуже добра поезія. І ось на тому я балансував, що я не признавався, я дуже кажу, мало розумію вашу поезію. Але відчуваю, що це є дійсно дуже добра поезія. І що це якесь вже нове щось у цій літературі, новітній, модерновій чи постмодерновій поезії, бо щось іде вже світле, не тільки дуже розумне, ну, скажімо, не філософ, але йде ще дуже таке незіпсуте, яке відрізняється від тих 80-х чи навіть початку 90-х років і так далі. І це мені дуже імпонувало. І те, що він сьогодні сказав, що він орієнтувався теж на те, що поезія має бути гарна. А це для мене був такий вічний закон, який я ще запозичив, ну, не буду говорити там Антонича чи когось, але В'єжа Герасимовича, який мало що був старший від мене, а якого вже, на жаль, нема на світі, який говорив, що поезія мусить бути гарною. І він так дійсно гарно писав, і мені так це все сподобалося, що я мусив також слід за В'єжа Герасимовичем писати, ну, якщо мені вдалося, також гарно. І що ви це відчули, то мені дуже приємно, що, так би мовити, на якусь нову стезю пішла наша наймолодша поезія. Як я звернувся до Федюка, аж я з ним не був знайомий, я просто підійшов до нього і кажу, ось такий є поет. І кажу, ви зверніть увагу і надрукуйте його. І дуже мені приємно, що мені вдалося, власне, це якось започаткувати, що ми війшли в ту серію. Бо дійсно вважаю, що та серія є дуже добра. Дуже добра, гарна поезія. І серія, і те, що, можливо, забагато є книжок, то я також так думаю. Хай мене не буде потім, але хай мій потом не буде ще довго і довго. Так що не переживайте, лише молодий. Ви ще встигнете це все якось роздарувати, якщо не продати. Бо весь час будуть якісь молоді поети, які вже будуть взоруватися на вас. Я переглядав ту книжечку, думав, може я буду щось говорити про той простір і простір і що? Пам'ять і місце. Справді, мені бракувало прізвища художника. Я ж обертав з усіх сторін, бо це така метафора, з якої треба було починати говорити про цю книжку. І я, скажімо, про пам'ять. Я почав собі виписувати, що це таке за пам'ять. Я був вражений, хоча, може, перед тим знав вашу поезію і цю, і багато іншої. Скільки багато пам'яті вашій, чи тобто вашому знанні. І місце. Я почав шукати місце, і почав навіть шукати місце, пов'язане з Україною. І знайшов теж дуже багато такого. Я собі там виписував і такі гарні цитати, ну, але то вже нема про що тут говорити, бо я би трошки спримітизував у вашу дуже поважну філософську розмову. Дякую.